Прониклива лірика, гумористичні мініатюри та навіть пісні помістилися у 4 розділах другої книги Олександра Берестяного «З легкої руки». Видання вийшло у світ рівно через рік після дебютного і вмістило не лише нові твори автора, але й ті, які вже публікувалися у першій збірці. Сам пан Олександр говорить, що до написання віршів підштовхнули його вчителі. Саме «З легкої руки» вчительки української мови і літератури Галини Йосипни Левицької, яка викладала в школі число 7 міста Житомира, саме вона підштовхнула мене до написання віршів. І так пішло. Був час, коли ми розкидали каміння. Зараз прийшов час це каміння збирати. Книга вийшла за фінансової допомоги друзів автора Тамари Лисенко та Василя Лазутка. До співпраці поет також запросив знаного не лише в Україні, але й далеко за її межами рівненського фотохудожника Олександра Майструка. Коли пан Олександр звернувся до мене запропонував проілюструвати його поетичну збірку от моїми власними роботами, я радо відгукнувся, тому що, знаєте, як ще творчі люди можуть допомагати іншим творчим людям, як не власною творчістю. Із 30 світлин для політурки книги обрали ілюстрацію із цікавою історією. Фотохудожник помітив жовтий листочок, приліплений до вікна, та коли повернувся, щоб зафіксувати картину, на місці його вже не було. Тоді він попросив друзів назбирати березових листочків та спробував відтворити побачене. Усі світлини, використані у збірці, гармонійно поєднуються із поезіями. Будили безхвостого блазня, будильник, буряк, бур'янець, бундючний бабак на бумазі, бюджетний бабій, брехунець, бив байдики, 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 блудливий базіка базарності, безгрішний барометр байки, безвітря бабак і безхмарності, блефуючи в березні бурею, безсніжністю, як не банально, бабак, як барометр з будою, бабак. Махнувся на бажаннях. Одній із перших прочитати книгу пощастило рівнянці Зоряні. Усі вірші у збірці, будь-то лірика чи дуже жартівливі мініатюри, воно все на 100% справжнє. Точно таке саме справжнє, як і автор. Насправді є речі, над якими можна щиро посміятися. Дуже багато речей, над якими є моменти, над якими потрібно і можна задуматись. Не оминула серце автора і тема Євромайдану. Про напругу в Україні Олександр Берестяний також написав, правда, до збірки ці поезії не увійшли, бо вийшла вона ще у жовтні. Та все ж не поділитися ними зі своїми читачами автор просто не міг. Не осуджуй, не будеш осудженим. Заповіт від святого Луки. Вбиті кулями світяться мертві, відновляючи статус святих. Президент типу молиться в церкві. Добросовісно вихолен, сит. У байдужому погляді зверхність. І прихована впертістю злість. Він, по суті, давно уже мертвий. Просто в часі є шлях тормозний. Божий суд розпочато вже нині. Всіх чекає Іуд поіменно. День соборності України. У жалобі. Тетяна Стацька, Вадим Дроздюк. Випуск новин.